повинні інформувати громадськість про те, що відбувається. Ми повинні говорити про те, що на сьогоднішній день влада грубо втручається в діяльність політичних партій. Ми повинні говорити про те, що сьогодні під прицілом стоїть Батьківщина, а завтра під прицілом стануть інші партії. І це не виключення. Ми повинні говорити сьогодні про те, що на столі у губернатора лежить список мажоритарщиків, яких треба зняти з виборів, які по політичних переконаннях не повинні війти до нового складу Ради, які, під яких потрібно, особливо під кінець виборчої кампанії, знайти будь-який компромат для того, щоб вони не увійшли в новий склад Львівської обласної ради. Ми повинні про це говорити сьогодні, на цих прес-конференціях, зокрема, на цій, яка сьогодні відбувається. А звідки у вас така інформація? А це мені розповіли депутати, наші колеги, які працюють зі мною в Львівській обласній раді. Прийшли в кабінет і розповіли, що є така інформація. Приходять люди, які їх залучають до того процесу. Ось, і така ситуація відбувається. А хто саме серед тих мажоритарників? Хто серед тих мажоритарників? Ну, це, власне, та опозиційна сила, яка не була готова співпрацювати з владою, ви знаєте, в тому числі, і ряд членів нашої фракції у Львівській обласній раді, які чітко висловили свою позицію, які чітко задекларували свої наміри не співпрацювати з владою, яка сьогодні прийшла сюди, які були ініціаторами відставки нашого голови облдержадміністрації. Зрозуміло, що в тому списку є люди і з Батьківщини, є люди з нашої України. До речі, про цю ситуацію, яку я вам розповідаю, розповів мені наш українець. Тобто цей список, це, власне, з депутатів обласної ради, які вже є депутатами? Це ті кандидати, які повинні бути зняти з виборчих перегонів, які на сьогоднішній день працюють депутатами. А скільки їх є? Я не знаю, там весь список не бачила, в тій частині, в якому ми бачили, це є вже прізвище конкретно названо. В тому числі і тої людини, яка прийшла про це розповісти. Можете сказати кілька прізвищ? Ну, коли з вам скажу.